Вітаю! Я Саша Хрищук, гітарист гурту SKAI. І сьогодні вам в вашій увазі запропоную гітару фірми Woodstock Tele. В чому суть цієї гітари? В неї ясеневий корпус, клиновий гриф. Гриф холодний. Що це значить? Це значить, що на ньому є накладка, але вона біла. Ну, в чому суть? Вона дає більш дзвінкий, атакуючий звук, менше сустайно, але для всяких ритм-кавалків вона звучить краще. В неї два стоїть в бріджі і в неку два хамбакера. І стандартна телекастеровська розпайка. Тобто тон і рівень, волюм. Всередині в даці цієї гітари є пустоти, але вони закриті накладкою з верхньої. І за рахунок цього вона звучить і прозоро, і разом з тим ближче така до важких гітар, такий більш плотніший, жирніший, можливо, агресивніший звук. Як це звучить на практиці? Наприклад. Самі чуєте, що більше навіть такий яскравий, прозорий сигнал. Але разом з тим можна зробити і вирубати трохи харди. В чому суть цієї гітари? В неї стоять хамбакери, за рахунок цього в неї такий моцний драйв і більш плотніший, менше атаки, більше сустайна клін. Ну, в чому суть? Ви можете навіть грати таке щось для джаз. Або можете рубати а-ля якогось мітола. Які враження, любі друзі? Дуже класна гітара, звучить плотно, сильно, гарно, чудовий тембр. Нак має гарний такий круглий звук, можна грати там акустичні кіскавалки, а брідж має таку сильну атаку, гарну, можна грати рьок.